Навчальний рік у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського для усіх студентів, крім першокурсників, розпочнеться 1 вересня в режимі онлайн. Про це кореспондентам Суспільного розповів ректор вишу Валерій Будак. Наразі, крім звичної підготовки навчального процесу, колектив університету ліквідує наслідки обстрілів російськими військовими будівель двох корпусів та гуртожитку. Як говорить Валерій Будак, матеріально-технічна база університету постраждала на понад 50%. Йдеться про навчальні приміщення та обладнання. Найбільшого руйнування зазнав корпус фізико-математичного факультету. Половину його будівлі доведеться демонтувати. Там влучила ракета фундамент, і в даному випадку ми будемо робити вже розборку однієї половини цієї будівлі. Я хочу сказати, що для мене це як особисте щось, як рідне, бо саме цей факультет, цей навчальний заклад дав мені путівку в життя. Непридатна до експлуатації і частина головного корпусу – 20-25%, сказав ректор. Ось на третьому поверсі кафедра. Кафедра української мови і літератури, де ми працювали і де, власне, велася підготовка майбутніх вчителів української мови і літератури. Поряд із нею кабінет методики навчання української мови і літератури, який на сьогодні був повністю обладнаний технічно. Однак колектив готовий працювати, у нас налагоджена дистанційна робота, змішане навчання, скажімо так. Ми можемо працювати сьогодні на платформі Zoom, Google Class. Вся самостійна робота вибудована на платформі Moodle. За цей рік підготовлено, видано, розміщено в репозитарії університету і велика кількість навчально-методичних посібників, до яких студенти мають вільний доступ. Щодо гуртожитку поруч із головним корпусом буде проведено дослідження, чи можна його в подальшому використовувати. 15 липня, коли вдарили по навчальним корпусам, дві ракети впали поруч із гуртожитком. 2 серпня влучили безпосередньо в нього. Це також сталося вночі. Також неочікувано для всіх. Всі їхали на роботу в університет із думками з тим, що це не так, це не з нами. І чому саме наш гуртожиток, наш університет? Станом на початок повномасштабного російського вторгнення в університеті навчалися 1600 студентів. Зараз ми вже провели відповідний, перерахували, будемо краще сказати, студентів. Вони дали нам відповідну відповідь, що більшість студентів, максимальна більшість студентів будуть вчитися в цьому навчальному закладі. Я можу сказати, це сама велика подяка студентів цьому навчальному закладу. Бо вони мали можливість зараз, вони знаходились де завгодно в різних країнах Європи, вони могли перейти до інших навчальних закладів, але вони хочуть завершувати цей навчальний заклад. Враховуючи те, що Миколаїв перебуває у зоні активних бойових дій, абітурієнтів зможуть зараховувати до університету на підставі співбесіди з основних предметів. Валерій Будак говорить, що це дозволить набрати максимальну кількість студентів на перший курс. Для них заняття почнуться наприкінці вересня. Федір Бондар, Єлизавета Кротик, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.